Благодійний аукціон творчих робіт художниць-аматорів провели в Ужгороді. Зібрані кошти підуть на підтримку 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття. Представили роботи трьох художниць – Олени Бузько, Вікторії Андрусів та Світлани Мітряєвої. Олена Бузько виставила на аукціон три свої картини. Робота «Лаванда» зображує закарпатський пейзаж. Картина «Лаванда», естественно, мы здесь были на Закарпатье, я была вот просто в захвате от вот этих вот полей, высаженных лаванды. Я набрала вот сток этой лаванды, она так пахла, и потом еще долго-долго пахла, но, естественно, здесь, на Закарпатье, я увидела эти поля. И вот так вот воспроизвела это, как я вижу, через призму, так сказать, своего художественного воображения. 5 картин представила Світлана Мітряєва, одна з ініціаторів благодійного аукціону. Це роботи, перш за все, квіти, тому що я сама людина світла і транслюю це світло на все, що відбувається поруч зі мною. Ми не є художники-професіонали, але тим не менше наші картини подобаються, вони несуть світло. Вони впевнюють впевненість в завтрашньому дні, і тому ми представили ці роботи. Захід організували за підтримки Ротарі-клубу та спілки жінок України. Організації займаються благодійністю в різних напрямках та допомагають постраждалим через війну. Вирішили провести благодійний аукціон та підтримати наших бійців. Ми дуже пишаємось тим, що наше закарпатське товариство, наш представник в лісі Травіної Ользі Валеріївни зараз робить таку велику справу, кожного дня займаючись допомогою переселенцям, опікуючись діточками, опікуючись тими громадянами, які втратили сьогодні прихисток. І ми вважаємо, що це дуже достойна робота. І дуже раді сьогодні брати участь в цьому заході. Ідея провести благодійну акцію в такому форматі виникла спонтанно, розповідає співорганізатор заходу Ольга Травіна. Була думка про те, що навіть такий захід допоможе нам підтримати наших закарпатських бійців, нашу 128-му бригаду. І було прийнято рішення, що це буде саме наші ужгородки жінки-аматорки, які працюють в різних сферах, мають своє постійне місце роботи, але зазвичай у вільний від роботи час ось такі чудові твори роблять. І тому було прийнято спільне рішення, що ми організуємо такий аукціон, кошти від якого зможемо направити на закупівлю того, що необхідно. Цей аукціон – перша ластівка. До цього акції такого формату не проводили, розповідає співорганізатор заходу Ольга Травіна. В подальшому планують проводити подібні благодійні дійства.